тебе Баранівська міська ялиненька. Дорогі друзі, багато сторіч тому, 345 років після Різдва Христового, святкують свято Святого Миколая. На честь святого, який пішов у вічність, який при житті надзвичайно багато зробив добра, він надзвичайно опікувався дітьми, бідними. І тому в нашій уяві Святий Миколай – це подарунки, це добрі справи. Тому, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх дорослих. В кожному із нас має проснутись Святий Миколай. Ми маємо бути надзвичайно уважними до наших дітей. Ми маємо бути надзвичайно уважними до тих, кому нема, про кого нікому піклуватись. Починається такий час, такі дні великих новорічних свят. Я дуже хочу, щоб ми були надзвичайно добрими. Я хочу, щоб ми не сварились, щоб ми на кінець помирились сусід з сусідом, щоб ми поважали один одного. Навіть я сьогодні сказав, що більше не буду кричати. Тільки добрі справи мають бути в ці новорічні дні. Я бажаю всім нам тепла, добра, радощів. Я бажаю, щоб була збережена наша ялинка. До речі, ми подались книгу рекордів Гіннеса України. Я думаю, що ми виграємо, тому що наша ялинка складається з трьох ялинок. Вони зв'язані між собою. І ви погодитесь, що такої гарної ялинки немає в Україні. Ви бачили, яку в Київ привезли обдерту ялинку? Наша ялинка найкраща. Тому нехай об'єднають нас новорічні свята, нехай об'єднає нас Різдво, радість, білий сніг, який буде в Баранівці завтра. Ми вже його замовили якраз в день Святого Миколая. Будьте здорові і будьте щасливі. Зі святом! Коли ти спиш, він бачить, все знає від батьків. Чи вчений, чи не вчений, бо він записує собі. Тому що зумігай, син не почай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує.